6 лютого церква у календарях згадує преподобну матір нашу Ксенію Римлянку. Свята Євсевія, донька багатого і славного римського достойника, не дбала про молодість, про розкіш і багатство, бо всю себе посвятила небесному нареченому, Спасителю своєму і Богу. А коли батько заручив її з багатим юнаком знатного роду, Євсевія за день до весілля намовила двох своїх служниць, щоб за її прикладом погордили світом і шукали не земного, а небесного, вічного щастя. Усі три переодяглися в чоловічий одяг, а Євсевія взяла частину своїх дорогоцінностей та грошей і сіли на корабель, що відпливав до Олександрії. Висадилися вони на острові Коа, або Кос, як його називають, поблизу карійського міста Алікарнас. Тут, одягнувши жіночий одяг, наняли собі невеличкий дім і цілковито посвятилися службі Богові. Свята Євсевія взяла собі нове ім'я – Ксенія, тобто чужа, і просила своїх подруг, щоб нікому не говорили, хто вона і звідки. Життя святої не було довге, бо Господь свою обручницю хотів призвати до неба, де її чекала вічна нагорода. Вона просвітила день своєї смерті, попрощалася з сестрами і дала їм настанову, поблагословила і після останнього цілування попросила, щоб залишили її саму. Тоді хрестом упала на поміст у церкві і стала гаряче молитися. Нараз небесне світло осяяло церкву і наповнило чудесами, чудесним ароматом, то душа святої дівиці пішла до неба. Дорогі в Христі, брати і сестри, у життях святих дуже часто бачимо, як ті подвижники зрікалися такого свого світського життя і віддавали себе на служінню Богу. Вдивляючись в їх приклад, в приклад святої Ксенії, спробуймо і ми в цей день зріктися якоїсь зручності, якогось комфорту, а попробувати більше часу присвятити для нашого Господа Бога.